задоволенням представляю вам Олену Кобець, керівника благодійного фонду об'єднання світових культур, та Микиту Кравцова, засновника школи та студії анімації Pause to Play. Так, доброго ранку, друзі. В нас, безумовно, дуже такий привід приємний, цікавий. Я б сказав би, навіть надзвичайний, тому що 1 лютого в КВЦ Парковому живуть креслення Да Вінчі. Там намалюють нову Джаконду та розкажуть про первісні анімації. Ми можемо читати, знаєте, ось цю цікаву, все ж таки досить суху промо-інформацію, але більше від вас дуже чекаємо, потребуємо. Як же ви так зазіхнули на Да Вінчі? На Вінчі, на нашого Да Вінчі. Леонардо Петровича. Ну, чому саме Леонардо да Вінчі? Тому що 19-й рік, 20-й рік – це 500-річчя з дня смерті митця. Тому ми хочемо показати нашому майбутньому поколінню, нашим дітям, також їх батькам, що мистецтво може бути не лише середньовічним, його такому звичайному розумінні, але й дуже цікавим і сучасним. І на прикладах робіт Да Вінчі ми влаштовуємо цей захід, мистецький день мистецтва, як Да Вінчі, новий ракурс. Буде три складових таких великих цього заходу. Перша складова – це діти з Державної художньої школи мистецтв імені Тараса Григоровича Шевченка. 90 осіб одночасно будуть малювати свої інтерпретації трьох картин Леонардо да Вінчі. Це Джаконда або Моналіза, як ми всі знаємо, Вітрув'янська людина та дама з горностаєм. Тобто це методом жеребкування. Вони розподіляться на три рівних групи, витягнуть собі завдання і протягом трьох годин з 12 до 15 будуть малювати. На 15-ту годину ми запрошуємо вже наших усіх гостей, щоб вони долучилися, мали змогу подивитися, як закінчують роботи наші юні художники, а також долучитися до наших виставок. Будуть виставки як сучасні, новітні, так і більш в розумінні в нашому звичайні. Це і такі найталановитіші роботи з школи Шевченка, це і Ліпка. Ви вирішили нам всю програму за один раз. Та ми хочемо запросити. Давайте залиште інтриги хоч трішечки залиште. Так, а це треба побачити. Це ж така затравка, а насправді, думаю, там буде щось дивовижне. Ну, тому я хочу запитати, власне, так, у Микити, який представляє абсолютно сучасну школу і студію анімації. Там Да Вінчі, який був, звичайно, дуже випереджував свій час, але тим не менше все одно понад 500 років пройшло. І як це пов'язувати з технологічно, з діджитал, так би мовити, точки зору? Да, тут очень интересный момент, потому что Леонардо да Винчи для большинства людей – это великий живописец. Но мало кто знает, что он универсальный человек, который увлекался, кроме этого, и анатомией, и инженерией, и оптикой, и многими другими науками. И мы сосредоточились на его дневниках, которые описывают с помощью инженерных рисунков различные его так называемые изобретения, которые сильно опередили свое время, то есть им более 500 лет, но там он уже задумывался про различные летательные аппараты, самодвижущаяся повозка, различные орудия и все в таком духе. И интересно, как мы подошли к этому, то есть это очень технологичный взгляд его времени, и мы сделали технологичный взгляд в нашем времени на его чертежи, они с дополненной реальностью, то есть эти чертежи, как только вы наводите на них телефон, вы видите трехмерную модель, собранную этого аппарата, который выглядит ровно так, как задумал его автор. И это имеет большое впечатление для всех, кто ознакомливается с такой технологией впервые. Очень интересно. А, например, если створить такой мурал, вы смогли поживить вот саме в сенсі... В тримірній, так, графіці 3D. В сенсі творчості і винаходів Да Вінчі. Знаете, да, у нас даже был уже опыт в оживлении муралов, и
Это работает с любым изображением, которое будет вот задумано в этом проекте. Так что да, и мурал тоже будет оживлен. Зрештою, знову ж таки, Да Вінчі досі є з великою мірою нерозгаданою особистістю. Щось ми ніколи не дізнаємося. І ті його креслення, які, знову ж таки, випереджали час, і навіть його творчість, так, всі, безумовно, знають історію про ось цю загадковість посмішки Моналізи. Можливо, щось з цього приводу теж буде стосуватися загадкових моментів, чи, можливо, навіть вдасться якісь секрети відкрити для гостей? Стосовно того, чому саме бачення дітей, картин уже нам всім відомих. Тому що кожна дитина своїм внутрішнім світом, вона інтерпретує, і в тому числі і Джоконду. Ми дуже багато бачили вже варіантів. Джоконда дуже така популярна в варіаціях із градусником і в шарфіку. І в різних інших. Ось подивимося, на що що покажуть наші діти. І коли виберемо ми вже переможця, то маленький такий секретик, переможець з роботою зі своєю, ми перевтілимо в мурал на стіну школи Шевченка. Тобто, може, цілком ймовірно, що на школі, можливо, з'явиться нова версія пані з горностаєм, схожа, наприклад, на вчительку інформатики. Чи Катерину Тараса Шевченка. Хотіла мурал, ось маєш мурал, Мариш. Я не можу не спитати. Дякую. Оленя, що це за книга? Микита, ви тут же написано. Ні, я зрозуміла. Історія анімація. Читати я вмію. Читати я вмію. Мені просто цікаво. Напевно ж, для чогось принесли це. Можливо, тут розгадка є, так? Тому що сучасний Микита, історія. Так, історія анімації. Також на мероприятии буде презентована книга «Історія анімації». Вона от тільки вийшла. І сюрприз в тому, що вона теж з доповненою реальністю. І це, так сказати, новий підход к нон-фікшн-літературі. Це перша книга взагалі в жанрі нон-фікшн, яка видається в Україні з доповненою реальністю. І в цьому є великий смисл, тому що коли ти розказуєш про історію анімації, ти розказуєш про истории людей, как они к этому пришли, как это повлияло на мир. И в тексте это очень интересно, но когда тебе нужно рассказать про саму анимацию, то есть, например, первая компьютерная анимация, или какие-то анимационные приборы, типа зоотропа, тауматропа и все в таком духе, то лучше всего показать их, как они есть. И так это и работает. Здесь 22 штрих-кода, когда вы наводите телефон, вы видите саму анимацию или объемный трехмерный прибор анимационный, про который идется речь. И вы можете прямо увидеть, как он работал, изучить его. То есть, открывши эту книгу, тут где-то будет что-то типа штрих-чек QR-кода? Да, такие мы специально сделали QR-коды, которые... Давай покажем глядачам. Це ось ці, як з трикутничками, так? Да, от подивіться, всі ці зображення. Так? Друзі, ось такий графічний малюнок. Автор. І може одразу відкриватися. Ну, окрім того, що хочеться теж і у Нікіти запитати з приводу того, наскільки ми знаємо, можливо, не всі українці, а українці мають це знати, але Нікіта зробив дуже багато надзвичайних роликів, в тому числі і Гіперлуп, Ілона Маска. Як це працювати з однією з найбільш передових взагалі компаній світу, так, нашої людської цивілізації? Наша студія анімації, вона орієнтується на научну анімацію. Ми Работаємо з інженерами, ученими, інноваторами. И этот ролик мы делали для инженеров проекта Hyperloop. Вот. И там собрались реально суперумы всего мира. Это люди, которые там работали на Адронном коллайдере, на Боинге и на других известных проектах. И этот ролик как бы презентовал, кто они такие и что они будут делать. И как раз был момент, когда про Hyperloop только начинали говорить. Вот. Ну, вот таку от роботу ми діяли для них. Слухайте, яка класна у вас колаборація вийде. Я вже в передчутті цього всього. Я хочу побажати вам реалізувати цей проєкт так, як ви собі задумували, і отримати сюрпризи від дітей, власне, які будуть задіяні в цих проєктах. Я хочу представити, сьогодні у нас у гостях була Олена Кобець, керівник благодійного фонду Об'єднання світових культур, популяризатор вічного доброго
і Микита також Кравцов. І Микита Кравцов, засновник школи та студії анімації Pause to Play. Ну і на фінал вже хочемо від вас почути всі, не лише запрошення, а побажання на Новий рік для наших і великих, і маленьких глядачів. Тим більше ми знаємо, що виставка ваша так само присвячена і саме ось на таку аудиторію юних, дуже таких допитливих та зацікавлених в історії мистецтва. Ще раз хочу сказати, що мистецтво – це насамперед цікаво, насамперед сучасно. Які б роботи не були, в якому б столітті вони не були створені, це завжди цікаво, це завжди класно. Тому приходьте до нас 1 лютого в КВЦ Парковий, Паркова дорога 16А, на 15:00, на наші всі виставки, станьте частинкою нашої великої події та долучиться безпосередньо і до квестів дитячих, і до доповненої реальності в наших цих виставках. Клас, надзвичайно. Ну супер. І Микита, просимо тебе. Да, якщо говорити про побажання і зв'язатися з Леонардо да Вінчі, то я би описав того чоловіка дуже коротко, як невероятно любопитного. І тому в цьому році я вам желаю побільше любопитства, задавайте питання, ищіть на них відповіді і совершенствуйтесь. Краще не скажеш. Сьогодні в нашій студії були люди епохи відродження, але в сучасному сенсі того слова.